Детальніше про голосування американців ми поговоримо з журналісткою «Голосу Америки» Марією Прус. Вона з нами наживо з дільниці для голосування в Арлінгтоні, штаті Вірджинія. Марія, вітаємо вас. Вітаю. Чи активні нині американці на дільницях, враховуючи епідемію коронавірусу? Ну, дійсно, американці дуже активні, кажуть про рекордну кількість людей, які голосували. Однак це голосування розтягнуте фактично у часі. Так само дуже багато дійсно людей проголосували поштою, скористалися цим правом. В принципі, ця традиція існує в багатьох штатах достатньо довгий час, однак цього року абсолютно інші масштаби. Ну, як бачите, за моєю спиною біля дільниці лише кілька людей. Це представники кожної з партій. Вони ще все ж таки намагаються схилити вибір кожного виборця, який приходить на дільницю в останній момент. Тобто в Америці немає класичного такого дня тиші, все ще можна робити агітацію, все ще можна мати ці знаки, плакати. Тобто, знову ж таки, система дуже відрізняється від української. Однак, загалом, дійсно, американці дуже активні на цих виборах. Ну і очікуватимемо результатів протягом кількох днів. І знаємо, що подекуди вже відомі перші підсумки голосування. От, зокрема, в невеличкому місті Діксвіл-Ноч, штату Нью-Гемпшир, яке відкрили президентські вибори США. Який результат там і коли оголосять завершення голосування? Так, дійсно, це невеличке містечко, воно якби розпочинає після опівночі, розпочинає оприлюднення результатів виборів. Однак це фактично таке символічне, скоріш, значення, ніж воно матиме вагу під час загального голосування. Так само ще в одному містечку, знову ж таки, в Нью-Гемпширі також оприлюднили результати. В першому, в Діксвіл-Ноч, переміг Джо Байден, в Мілсфілді переміг Дональд Трамп. Якщо говорити про загальний підсумок виборів, то прогнозують, що підрахунок може затягнутися на довгі дні або навіть тижні. Справа у тому, що поштою проголосувати можна в багатьох штатах, однак там відрізняється система. В деяких бюлетень, власне, у конверті має приїхати на дільницю до 3 або 4 листопада, а в деяких треба відправити лише 3 листопада, і відтак ще десь аж до тижня, до 10 навіть днів може йти бюлетень на дільниці, і його врахують. Ну і так само цікаво, що в кожному штаті своя система підрахунків, в деяких дочасні ці бюлетені або бюлетені поштою вже почали підраховувати, в деяких лише почнуть після закриття дільниць сьогодні. Тож дуже така ситуація невизначена і непевна. Ну і тим не менше, Марія, зважаючи на соцопитування, ну і попередні настрої у суспільстві, чи називають вже американські медіа лідера гонки, чи поки не наважуються? Ну, всі соцопитування свідчать, що невелика перевага є у Джо Байдена. Однак, нагадаємо, що у 2016 році Гіларі Клінтон виграла так зване популярне голосування. На 3 мільйони більше людей проголосували за неї. Однак, саме через цю систему, специфічну систему колегії виборників у Сполучених Штатах, де одні штати однозначно республіканські, інші однозначно демократичні, а інші коливаються, все ще невідомий результат. А от саме за ці штати, які коливаються, які ще не визначились, і вони фактично визначатимуть долю виборів. Саме до них прикуто найбільшу увагу. Це Пенсильванія, Флорида, Мічиган та ще кілька штатів. Однак ось ці саме штати мають найбільше голосів колегії виборників, і, власне, до них прикута вся увага. Ну і ще такий момент, що Дональд Трамп уже оголошував, що його команда юристів планує оскаржувати результати голосування поштою. Тобто, ще знову ж таки, одна невідома у цій ситуації.